Я думаю, що нам іще теж цікаво, щоб зарубіжні слухачі чи користувачі інтернету знали ще за таку сторінку в нашій діяльності, як була між Гмирією і Шостаковичем була така творча дружба. Перше, це стосувалося, коли Гмиря готував п'ятиденку у Шостаковича, а 5 романсів на вірші Долматовського, які були виконані в 56-му році. І друге, це підготовка, коли Гмиря Шостакович написав 13-ту симфонію і виключно вже розраховував на Гмирю, щоб він виконав 13-ту симфонію. Ну, на жаль, так сталося, що там було дуже тенденційно висвітлено Євтушенком Бабину вірші своєму трагедію Бабиного Яра. І, між іншим, не на Україні підняли це питання, а в Росії. Бо що ж вийшло, що там одні євреї розстріляні, коли там стільки українців розстріляно. І в Росії відмовився співати, після того, як Борис приїхав Шостакович до Бориса Романовича, вже в пресі йшла така обговорення цих віршів, то звичайно, що Шостакович тут 3 дні був. І в Рудиках, у Бухівського району, на вдачі, він Борису Романовичу на роялі грав 13-ту симфонію, розказував його її таку структуру, сенс, де на що треба звернути увагу і все. Ну і Борис Романович теж сказав, що він вже, а він там мав співати партію баса Бабин Яр. І Борис Романович теж сказав, що каже, ну напевно треба пом'якшити в вірші. Добре, ми зробимо. Ну, звичайно, що приїзд Шостаковича на Україну та ще й до Гмирі, який був весь час мічений, не залишився поза увагою нашого ЦК. Викликають Гмирю ЦК. Це все у цій книжці є. І, коротше говоря, Борису Романовичу строго-настрого категорично заборонили співати, брати участь у 13-й симфонії. А коли він сказав, що ну чому, це ж... Почав там цікавитися, йому сказав, Борис Романович, не з вашою біографією цікавитися цією трагедією. І все. І він пише, Борис Романович пише тоді листа Шостаковичу, що, на жаль, мені заборонили це робити. І от у цій книжці ми це все описали, подали всі документи. Ну, на жаль, так трапилося, що в нас є тільки листи Шостаковича до Гмирі. А листів Гмирі до Шостаковича немає. Бо Шостакович при всій такій позірності, слави, там все мав, він був під ковпаком, він страшно боявся, у нього практично немає цього архіву. І я вже давала родині Шостаковича ксерокопії листів, оцих у нас є 16 листів. І на щастя лишилися 2 Бориса Романовича листи до Шостаковича, чорновики. І ось якраз із цього чорновика ми знаємо, що йому заборонило ЦК співати брати участь у 13-й симфонії. І оце все ми у цій книжці дали у Гмирі Шостаковича. Вона була випущена до 100-річчя Шостаковича і до 100-річчя Гмирі. І якщо весь світ так святкував ретельно, так бучно 100-річчя Гмирі, то Україна, як ніхто, але Україна і тут не скористалася цим. Тому що всі змовчали оцю таку подію, як видання такої книжки. І тут нічого не надумано, і тут така прекрасна історія, тут такий зразок творчої діяльності, тут таке високе ставлення одного до другого, до своїх народів, до культури, як ніде не можна, ні в одного не можна.